угрозу. И то были так званые процессы. И тому перемыкание між процессами было все ж таки тяжко, бо вони общались через файлы. И, ну, потім тільки через файлы, через операционную, через память. Але спочатку, ну і чому ми тут, коли вчора починали ту лекцію, там було сказано, що існує програмування на основі процесів і на основі потоків. І потім ми пішли по потокам, а по процесам ніхто нічого далі не казав. І в Java ми не вміємо працювати з процесами, бо процеси вже ушли кудись там в древність, і потоки вже зроблені, то такі, мабуть, класно зроблені оболонки вокруг процесів, і останні розробки добре зроблені. Процеси то було якби спочатку. Тобто можливість запускати, вигулювати програму, яка існує десь в пам'яті, далекій пам'яті, а треба її взяти і замістити замість тої програми, яка зараз активна. І то і було так званий процес. І один процес замішався другим процесом. Ну і оскільки у всіх був тільки один процесор, процесор був тільки один, дуже довго, і другого не було, то якби не було цікаво робити потоків, не було цікаво робити механізм зміни потоків, бо навіщо зміняти потоки, якщо тільки один процесор? Але потім все ж таки, ну, якщо треба була та ідеологія, що один процесор може обробляти спочатку одну програму, а потім її вигрузити, який завгодно час, загрузити другу програму, переробляти її, потім вигрузити і знову загрузити ще. Ось то була багата процесорність, яка робилася операційними системами. А не зараз робиться операційними системами, і ми на то не можемо ніяк повлияти. Але внутрі того з'явилось ще таке тонке налаштування, яке ми називаємо його багатопоточністю. Ми вивчаємо, як ми можемо, коли свою власну програму пишемо, зробити так, щоб вона працювала значно скоріше, бо у нас зараз є не одно ядро, а декілька ядер. Але що треба мати на увазі? То, що потоки, які ми з вами можемо налаштовувати в нашій програмі, їх може бути багато. Наприклад, може бути 10 потоків. А ядер у вас може бути 2 чи 4. І тоді знову запитання, яким чином то, ну, зараз ми кажемо, то планувальник. Да? Раніше ми казали, то супервізор, то все робить, або система робить, або супервізор. А зараз ми кажемо, то робить планувальник. І той планувальник займається тим запитанням, коли, який поток і на якої ядро треба розміщати, і яке ядро буде забезпечувати рух того потоку, який, якщо у нас їх 10 штук, які зараз не можуть працювати, тільки, наприклад, 4 працюють, а 6 ні, бо у нас є тільки 4 ядра. І тому, як то робити перемикання, то планувальник має якесь своє собственне розуміння, як то робити, але ми можемо робити підсказки. Ті підсказки робить програміст, і він підказує, щоб він хотів побачити, як би то планувальник повинен був би працювати. Ну, ось то треба розуміти. Тут таку картинку треба мати в сознанні, коли ми будемо робити той код. Ну, інше запитання. А все ж таки, а коли нам треба чи не треба робити багато потоків? Бо до цього часу, мабуть, всі програми, що ви писали, вони були однопоточні. І то було правильно,
Бо так само, як наше сознання, наше активне сознання, воно однопоточне. Коли я з вами зараз розмовляю, мова вона однопоточна, і я слово за словом я вимовляю, і тут неможливо робити два потоки разом. Да? І так само в програмах. Більшість програм у нас однопоточні, і нам зовсім не потрібно робити ніяку багатопоточність. І тому запитання, а коли все ж таки потрібно то робити? А для цього треба розуміти, що у вас дійсно є можливість робити якісь розпаралелення внутрі вашої програми. Ну, тобто ви повинні бачити до того, як почали писати ту багатопоточну програму, що дійсно тут корисно використовувати багато потоків, бо є великі такі участки коду, які можуть одночасно виконуватись. Але то зовсім не кожен раз таке буде. Ну, наприклад, якщо ми б працювали б з обробкою математичних об'єктів, то я б вам мог показати, де тут трапиться. І, ну, наприклад, найбільш такий свідомий об'єкт для обробки, то матричні операції. І якщо навіть ви множите дві матриці, тільки дві, і отримуєте третю, то ви знаєте, що кожен елемент третьої матриці отримується допомогою множення стрічки на рядок. І ось тут ви маєте n квадрат незалежних потоків. Тобто могли б зробити, якщо у вас великі матриці, то можна було зробити n квадрат незалежних потоків і предоставити планувальнику, в якому завгодно черзі то обробляти. І то було б дуже корисно. І, ну, якщо у вас всякі фізичні задачки чи щось подібне, то можна собі уявити, що там існує паралелізм. Або в природі дуже багато паралелізму. Так, мені цікаво, скільки в нас вже є, скільки нас тут зібралось. Я бачу тільки четверо. Нас більше чи ні? Так, більше. Скільки нас його? 13. 13. Там ще знизу рядочок людей, які присутні. Так, а як я можу побачити? Ось тут я щось побачу. Zoom, about. Там на панельці є біля скинути дзвінок. Ось там, де моя фотографія, трошки лівіше можна обрати і показати усіх учасників. Нижче. Зараз. Нижче. Там є панелька, на якій можна вимкнути мікрофон. І там друга справа — це показати усіх учасників. Ага, друга справа. Да, побачив. Побачив, так. Да. Нас вже багато, тому добре. Значить, я перехожу к основній частині лекції. І, мабуть, треба зробити запись, і тому де ми робимо запись? Ми вже вимкнули запис. Добрий ранок. Я почну запись. Десь тут. Вже запис є. А, запис вже йде? Да. Добре. Тоді будемо продовжувати. Так. Вона йшла з самого початку? Напевно. Добре. Якщо запись іде, тоді я продовжую те, що ми пройшли минулого разу. З того, що було минулого разу, ще раз. Дуже важливо зрозуміти, що не завжди нам потрібно робити багато потоків. І то спеціальний засіб, який з'явився не так давно, і ми можемо використовувати його, коли нам явно ми бачимо, що нам то буде корисно,
І, значить, що планувальник – то така річ, яка робить багато чого. Він сам назначає, якщо в нас є багато наших потоків і мало ядер, він сам назначає, коли кого запускати, ми можемо тільки робити якісь підсказки. І що ми ще бачили? Ми бачили, що, значить, ті підсказки, які ми робимо, то яким чином? Значить, кожен поток коли стартує, кожен поток має пріоритети, так, ми казали про ті пріоритети, кожен поток може виконувати команди, ну, типа sleep while the yield. Ну, тут я хочу, значить, звернути вашу увагу, що дуже-дуже такі, значить, сильні функція sleep, бо функція sleep точно виконує, значить, той час, який тут стоїть, виконується. Тобто поток, який зробить sleep, він абсолютно точно піде на засинання і буде той час, який тут стоїть, він буде відсутній. І якщо він має високий пріоритет, то він точно проснеться через той час, який і тут буде. Це гарантовано дуже добре. Всі інші речі гарантовано не дуже добре, і ми не знаємо, коли той планувальник буде виконувати наші завдання, але ними можна користуватися і робити приостановки, призапуски і інші речі, так як робити yield, наприклад, коли нам тобі потрібно, чи join. По join явно сказано, що той час, який в мілісекундах є, він може зовсім не виконуватися. І тому остальні речі треба так уважно їх дивитися, як вони будуть працювати, налаштовувати потрошки, якщо будете користуватися. Ну, ось такі речі, як is alive, дуже корисно, бо можна подивитися, чи живий той поток, чи він даний стан працює чи ні. Значить, ви розумієте, що ті потоки, які ви, значить, налаштували, у них є багато станів, тобто він вже запущений, не запущений, він запущений, працює чи не працює, він закінчив і вже помер, і вже ніколи не з'явиться, чи ще ні. І ті всі стани дійсно вони реальні. І, ну, і ми, я так розумію, що ми підійшли до цього, от, так, до ми того, угу, цього міста. І тобто все, що було до сих пор, до цього часу, то була така властивість потоків, яка, ну, могла бути, могла не бути, можна використовувати, можна не використовувати, хтось буде швидше, хтось буде не так швидко працювати, але всі вони якось будуть працювати. А зараз ми підійшли до того міста, дуже-дуже такого міста, яке може бути не безпечне чи не забезпечене, бо у нас є ресурси. І якщо до тих ресурсів, ми маємо спільний доступ. Чому спільний доступ? Бо то найголовне, що ми маємо, що ми робимо спільної пам'яті. Найголовне, отличие зараз того, що ми вивчаємо, від того, що будемо вивчати в наступних лекціях, а там будемо вивчати MPI і суперкомп'ютери. Значить, суперкомп'ютер не має тої можливості, немає тих проблем, які існують тут. Немає можливості доступу до спільної пам'яті. І проблем синхронізування в тому смислі, яка є тут, там немає. Там інші проблеми синхронізування, які з'являються на іншому рівні. Також там будуть проблеми, дедлоку. Тобто дедлок з'являється і тут, значить, на тому рівні, на рівні потоків. І дедлок з'являється на рівні суперкомп'ютерів, але то зовсім різні дедлоки. І, значить, зараз ми будемо вивчати, що трапиться з, значить, на рівні спільної пам'яті. На рівні спільної пам'яті існують спільні участки коду і спільні об'єкти. Тобто різні потоки мають право, кожного потоку є право, звернутися до якогось процедури функції, а також мають право звернутися до якогось об'єкта.
чи якого-то класу. І ось тут можуть відбуватися саме невідомі якісь речі, і нам треба вміти захищатися від тих речей. Для цього, і якщо ви, значить, що таке патека безпечні класи? Тобто, крім того, що у вас є програма, крім того, що у вас є потоки, у вас в тій програмі ще є класи, інші класи. І от ті інші класи, які існують в вашій програмі, вони можуть бути потокобезпечні чи ні. То залежить від вас. І треба їх налаштовувати, бути потокобезпечними. Якщо до цього часу вам було байдуже, які у вас всі класи були однакові, бо тільки один поток їх мог займати, ніяких проблем не було, то зараз в класи можуть користуватися класи, можуть, наприклад, два потоки чи більше. І більш того, вони можуть робити одночасно чи не одночасно, і тому можуть виникати колізії. І ось що треба робити? Значить, то що треба робити, ми називаємо синхронізуванням. Ну, синхронізацією. Тут таке термін, який, ну, до нього можуть привикнути. Тобто, якщо ми робимо спеціальні засоби, які не дозволяють потокам одночасно войти в фрагмент коду чи в об'єкт, називається синхронізація. Ну, добре. І тому отакий просто термін. І ось приклад, яким ми далі будемо, мабуть, мати можливість працювати. Давайте почитаємо, що за приклад, що тут трапиться. Значить, нехай у нас є enable, тобто ми зараз робимо потік, ось процедура run. Значить, ми знаємо, що перший оператор процедури run, то перший оператор, який виконує поток, і остання процедура run, то останній оператор, який виконує поток, і ось той поток буде виконувати тільки ось одну цикл for. X буде змінюватися від 0 до 4, і він буде викликати процедуру make with 0. Тобто, ну, видзав то знімання, скажімо, коштів, так? Make, зроби, будь ласка, знімання коштів в розмірі 10, і далі оператор if getBalance менше нуля, тобто баланс счету, рахунку, на якому є гроші, менше нуля, то, будь ласка, зроби такий print. Account is overdrawal, тобто аккаунт вже перевичерпаний. Ось то буде робити наш той потік, який буде запускатися в тому класі enable. Ну, з інтерфейсом enable. А клас називається account, тобто рахунок. Значить, клас рахунок, в якому є такий один потік. Які зміни є в класі рахунок? В класі рахунок є зміна баланс, де вже спочатку є число 50. Є процедура getBalance, вона то не статик, то все зміни, які у того класу є. Тобто з представником класу, якщо хтось зробить представника класу, в нього буде власна процедура getBalance, тобто можна буде подивитися, який там є баланс. Є процедура withdraw, тобто треба зняти той amount, який тут вказан. Якщо буде трапитися з той зміни баланс, буде відніматися той amount. Так, що тут ще є? Значить, то дві процедури звичайні. Одна процедура теж пов'язана з потоком. Далі процедура, яка головна в тому класі. Ось головна процедура. Ні, то private void make withdraw. Це не головна процедура. Це також одна із процедур, яка є в тому класі. Якраз make withdraw, то, що ми будемо викликати
ось тут потоки. Значить, якщо ми викликаємо потоки make withdraw, то тоді і передаємо сюди amount, що би трапиться? Значить, спочатку подивимося if на баланс, і якщо баланс більше того числа, тоді ми спочатку робимо print. Так, що там буде в принті? В принті буде, спочатку ми викликаємо name того current thread'а. Значить, то буде виконуватися з якимсь current thread'ом, і тому можна буде подивитися name того current thread'а, який тут ще зараз є. Його getName буде тут надрукований. Потім буде фраза is going to withdraw, тобто він намагається зробити, зняти з рахунку якісь гроші. І то буде кінець того принта. Якщо і наступний оператор, то thread sleep. То спеціально зроблено, щоб подивитися, а що станеться, якщо зробити тут sleep. Якщо той процес, який вийшов і намагається зробити withdraw, ось тут, він зробив перше ті дві команди, а потім він чомусь здумав поспати на 500 мілісекунд. І чому ми робимо ту таку оболонку, трайкоч, бо обов'язково ту команду sleep треба мати окруження трайкоч. Так, з прерванням, з принтовим прерванням, якщо буде exception. І потім він проснеться, де, в тому самому процедурі. І тільки потім він зробить withdraw, тобто він піде до процедури withdraw, ми бачили з тим амаунтом, де вона є. Вона тут наверху у нас була. От той withdraw, який знімає ті гроші реально. І потім буде знову print, в тому принті знову буде name того самого потоку. І далі після name, що complete the withdraw. То ми то зробили, і що зараз баланс і надрукує такий get balance розмір того, що залишилось. То все зробиться по if-у. Де тут if починався? Він починався ось тут. Якщо get balance більше, ніж amount. От тоді ми почали це все робити. Ми там поспали трошечки, зробили те, що було потрібно. І дійшли до того else. Значить, якщо б баланс був менше, тоді ми зробили б тільки той print. Not enough account, тобто немає грошей достатньо кількості. І далі знову ім'я того среду, який зараз вийшов і намагається тут зробити. І далі, ну тут, тобто ім'я, тобто not enough account, каже той сред, і потім для чого? Щоб зробити withdraw. Бо такий-то баланс. Ось таке буде надруковане. На тому кінець, бо далі public class account danger, то вже інший клас. Тобто ось той клас, в якому знаходиться і поток, так? І в тому класі знаходяться інші процедури, яким той поток користується. І тому той, хто буде робити тут run, і у нас буде якесь ядро, яке зайде сюди, зробить ту процедуру і почне тим користуватися, воно буде знаходитися в тому класі. Да? То буде представник того класу. А тут далі є інший клас. Який клас називається Account Danger, в якому і ми будемо робити тих, хто буде тим користуватися.
Тобто ось тут є main, так, і в тому main у нас є такі оператори. Значить, нам треба зробити new account, account new account. Яким чином? Яким чином ми зробимо той аккаунт? Аккаунт у нас ось тут ми бачили, що аккаунт є клас. І той клас нам вже доступний. І тому зараз ми зробили ось тут представника того класу, new account. І оскільки він enable, то я можу від того аккаунту зробити thread. І ось той буде перший thread, ім'я буде one, який зроблений від того аккаунту. Потім я від того самого аккаунту зроблю іншого представника ту, ім'я буде ту. І вони обидва будуть зроблені від того самого аккаунту, який enable. І далі ви знаєте, ми можемо дати йому ім'я кожному. Першому далі ім'я Фред, другому далі ім'я Люсі. І що далі зробили? Далі ми подожгли перше. Зробили старт для першого потока і старт для другого потока. І все. Ось вся наша програма. Вони там зараз якимось чином будуть працювати. І ми подивимось на то, як вони будуть там працювати. У нас тут немає протоколів, але то буде ваше завдання то все зробити і подивитися, як будуть працювати в тому. Якщо ви то все зробите і запустите, то як вони будуть працювати? Бо той приклад, навіщо нам потрібен? Далі ми будемо захищатися від того, щоб не було колізій. Тобто, щоб Фред і Люсі один другому не мішали пользуватися тим аккаунтом, який зроблений. У них спільний аккаунт, і треба їм користуватися безпечно. Але в цьому випадку, як ми зараз зробили, то є небезпечно. Але тут немає у вас протоколів, і я не можу вам показати, чому це небезпечно, як і що. Далі є новий термін. У вас був термін синхронізація, ми ще його не зовсім розуміємо, але новий термін називається гонки. Що це за термін? Він використовується тоді, коли є один об'єкт, і за той об'єкт його можуть використовувати багато потоків. І хто перший зайшов в той об'єкт, той з ним працює. Але ми не знаємо, хто перший зайде в той об'єкт, бо то знає тільки планувальник, а програміст не знає. І будуть виникати такі помилки, які зв'язані з тим, що зайшов один чи інший поток, і тоді, наблюдаючи ті помилки, ми кажуть, ого, тут був стан гонок, тобто багато потоків намагалось зайти в той об'єкт, бо вони, що такі гонки, да? Гонки бувають там, люди можуть встановити гонки там на санях чи на чимось, на автомобілях. І тут то ж саме, там хто прийде перший к фінішу, також хто перший захватить той об'єкт, тому той стан гонок. І, значить, як ми будемо захищатися від того, щоб скоординувати, хто перший прийде до фінішу, якби існує, такі дві загальні можливості. Кажуть, що перше, щось зробити приватним, то звичайна річ, але найбільше для нас цікава річ інша, то синхронізувати код. Тобто синхронізувати код, тобто зробити можливість доступу тільки одного, хто туди війде, а не двох. Давайте подивимось далі, як то робиться. Значить, спеціальне слово синхронайзд. Яким чином можна використовувати? Значить, от public synchronized, наприклад, void
і сам месед. Тобто, якщо ми використовуємо то служебне слово synchronized як одно із служебних слов, які ми використовуємо при імені методу, тобто існує сам метод, у нього є ті служебні слова public, static, void, main, все інше, там, то одно із слов може бути слово synchronized, нове слово, і ось тоді він обладає новою властивістю. Його властивість, яка приходить з словом synchronized, каже, що його може використовувати тільки один потік. Якщо один потік вже сюди війшов і використовує той метод, всі інші повинні чекати, поки він не завершить той метод, не вийде з нього. І буде зроблено спеціальні засоби, Java буде робити спеціальні засоби, які будуть контролювати той факт входу і виходу метода. Далі існує інша можливість. Робити synchronized, ні, тут ми робили всього метода, да? Служебне слово при методі. А існує інша можливість робити synchronized якогось одної команди, чи декілька команд. Ті команди повинні бути зблоковані, яким чином? Тою фігурною скобочкою. Фігурна скобочка починається і тут закінчується. І все, що буде, всі оператори, які тут знаходяться, вони будуть синхронізовані. Але тут ще є об'єкт. І, значить, от тут сказано, що синхронізується той об'єкт, коли виконується той код. Ну, да, подивимося, як це буде робитися, але треба зрозуміти, що ну, об'єкт, то хто такий? То представник якогось класу, у нас може бути представник якогось класу, і його використання в цьому коді буде синхронізовано. Ось такі дві різні можливості. Ну і далі дуже цікавий модифікатор Volatile. Значить, яка ідеологія використання того модифікатора? Вона пов'язана з тим, що зміни, які існують в методах, вони спочатку. От, давайте почитаємо не спішно, що ж тут зараз написано. Значить, потік створюється з чистою робочою пам'яттю, да? І повинен перед використанням завантажити всі необхідні зміни з основного сховища. Це сховище якийсь кеш. Так? Він то кожного разу робить. Але будь-яка зміна спочатку створюється в основному сховищі, лише потім копіюється в робочу пам'ять потоків, які будуть її застосовувати. І якщо зміна оголошена як volatile, то і читання, і запис поводимось з або в основному сховищі. Тобто вона залишається в основному сховищі, і якщо хтось далі прийде в те сховище, то вона буде там вже змінена. Якщо вона об'явлена volatile, вона буде в тому, значить, сховищі змінена, і всі інші методи будуть бачити, як вона була змінена там. А якщо вона була не volatile, вона була локально змінена, а в основному сховищі вона була б не змінена. Да? Читання volatile зміних синхронізована, і запис volatile зміни синхронізована. А не атомарні операції, значить, а інші операції, значить, неправильно написано, не атомарні операції немає. Не атомарних операцій немає, мабуть. І ось це така важлива річ. І тому, якщо ви будете використовувати процедуру, і там будуть зміни, і вам буде треба, щоб
зміни тих змін побачив інші потоки, то можна буде поставити volatile, і вже там вони будуть змінюватися, а не у вас локально. Ну, у нас, давайте подивимось далі, чи є там на тому прикладі, чи немає. Ще одно, це термін. Знову ще один термін, який ми використовуємо. Ми будемо казати, там, де стоїть синхронізація, той об'єкт називається іншим чином монітором. Монітор, тому що він, або світофор, або монітор, цей об'єкт, який використовує в якості взаємовиключного блокування, коли потік виконує запитання, блокування, то каже, що він входить в монітор. Тобто, у вас є код чи процедура, яка має слово synchronized. Якщо в synchronized ви входите, то ми кажемо, ми входимо в монітор. Ви спитаєте, навіщо нам так багато слів треба мати? Ну, то як так історично сложилось, ті слова так, час від часу вони складаються. В кожній мові якби є свої слова, ті слова, які откуди прийшли к нам, то не наші слова. І, ну, ми їх використовуємо так само, як інші програмісти використовують. І щоб сказати, що ми вийшли якийсь код, який синхронізований, ми кажемо, ми входимо в монітор. Можуть так швидше сказати, бо слово синхронізація тут тяжке, воно вже замучене слово, а слово монітор таке, у нас немає ніде слова монітор, і тому, якщо будемо використовувати слово монітор, нам буде коротко і ясно сказати, ми входимо в монітор, ура, все зрозуміло, ми вийшли в якусь частинку, яка вже синхронізована. Ну, от тут пояснення, що то є значить, я вже тут сказав, що то значить, що в монітор входить тільки один потік, інші не можуть ходити, бо то все синхронізовано. І зараз приклад, в якому ми там зробили, у нас там був якийсь код, а той код ми зробили там на два потоки, поток Люсі і Фред, вони використовували одним чином зроблений поток, він називався аккаунт, вони використовували один той самий аккаунт, і у нас був приклад, ось тут нам демонструють, що якщо без синхронізації, то ми так малюємо, а якщо синхронізацію, то доступ до того синхронізованого аккаунту робиться, як би сказати, через монітор. Якщо ми тут представимо к ньому слово synchronized, то будемо іншим чином казати, що вхід робиться через монітор. Ну, це таке висловлювання. Ну, давайте подивимось на той код, що тут сказано. У нас була class account danger implements enable, і що в ньому зараз є. Знову там є account, там є процедура main, і в той процедурі main ми робимо New Account Danger, представник того класу, і від нього Account Danger ми знову робимо два потока, One перший, а, вибачаюсь, не так, значить, ну да, від Account Danger представника ми робимо поток One, поток Two, даємо імена Фред і Люсі, запускаємо оба потока, і потім ми робимо тут ще одну процедуру run. В той процедурі run, тобто у нас той клас буде unenable, на такого ще не було. І тут ми будемо робити що в тому рані? Той цикл for, зміна x бігають від 0 до 4, робимо make withdraw, тобто знімаємо 10, if account balance менше 0, тобто немає на рахунку, щось то робимо print, amount is overdrawal, and в той процедурі run ми її закінчуємо. Так, а далі ось перше у нас з'являється модифікатор synchronized. Тобто той make withdraw, який ми викликаємо ось тут,
Ми його синхронізуємо. Тобто процедура, будь ласка, зніміть якийсь аккаунт, вона буде синхронізована. І що вона робить зараз? Якщо get balance більше, ніж amount, який ми дали, тоді можна знімати. І ось досюди, то if починається тут, кінчається тут. Якщо немає, то баланса, то ми просто надрукуємо not enough balance і більш нічого. Так. І додаємо ім'я своє, того середу, який зайшов. Ну, немає балансу, щоб зняти, і сам баланс буде. А якщо є, то що ми зробимо? Знову ми надрукуємо, що ми знайшли своє ім'я, а ми is going to withdraw, ми збираємось то зробити зняття. Then, try sleep. Скажете, навіщо try sleep? То спеціально ми то робимо, щоб подивитися, а що буде, якщо ми не зразу зробимо, а чомусь ми затримуємося. Бо так заставити затриматися неможливо було б не цікаво, а зараз буде цікаво, ми подивимося, що трапиться, якщо один потік, зараз він спить і дозволяє іншому потоку працювати. Що тоді буде? І ми зможемо порівняти те, що було в минулому разі, коли була не синхронізована та процедура, а make withdraw. Від цього разу, коли вона синхронізована. І зараз також ми кінчаємо, коли ми 500 мілісекунд закінчиться, ми робимо аккаунт withdraw, викликаємо ту процедуру зняття, і потім знову робимо печать, що нам вдалося зняти, що все добре, і що на балансі стільки залишилось. І ми зняли аккаунт відзерв, ми зробили як то зробилось? Коли ми викликаємо, давайте подивимось, аккаунт відзерв, то процедура відзерв, а вона у нас знаходиться, де у нас знаходиться? Це make withdraw, ми викликаємо make withdraw звідси, так. А коли ми робимо make withdraw, то де у нас знаходиться сама withdraw? Мабуть, це була та сама процедура, яка у нас була минулого разу. Тобто код процедури withdraw у аккаунта. Є аккаунт, аккаунт той клас, який був на початку, що ми бачили, там на самому верху. І у нього була процедура withdraw, ми там бачимо на початку. Ось її ми викликаємо. І вона буде робити те саме, що вона робила, бо аккаунт ми тут знову ніяким чином не переписуємо. Він такий, який був там наверху, він такий залишився. І у того аккаунту ми робимо той withdraw, але зараз він буде повертатися до чого? До того make withdraw, який існує ось тут. Не того, що було там попереднього разу, а бо ми переписали ту процедуру. У нас була от account danger, була там стара процедура, а зараз у нас з'явилася нова процедура. І от та нова процедура, в ній буде викликатися той synchronized make withdraw. І зараз він буде по-іншому працювати. Все це вам потрібно буде зробити, подивитися вдома, як воно буде працювати по-іншому від того, що було раніше. Тут сказано, що можна синхронізувати і статичні методи. Там ми дивились, то були динамічні методи, а методи мабуть статичні. І тоді ніхто не зможе користуватися з тими статичними методами в класі, то така дуже сильна річ. Бо якщо ми робимо синхронізацію статичного методу,
якби на той час, коли зайшов якийсь поток в той метод ісчезає з лиця землі зовсім на той час, поки він не вийде з того метода, бо він нікому не доступний. Якщо, наприклад, ви то будете робити десь там на сервері, то а у вас буде багато користувачів до того сервера звертатися, то представляєте собі, один користувач войшов в той статичний метод якогось класу, і всі остальні користувачі будуть чекати. І тому так явно неможливо робити. Це дуже такий опасний метод синхронізувати статичні методи в класі синхронізувати дуже опасно. Ну, але якщо потрібно, то можна то робити. Тобто ви розуміли, що синхронізація може бути статичних методів, динамічних методів, що то зовсім різні речі. То коли у вас метод динамічний, він на якомусь класі, все ж таки він працює з представником класу. І тільки з представником, і всі колізії визникають з цим представником. А якщо ви зробите у статичного метода синхронізацію, то не важно, який представник, всі, хто намагаються войти, вони не зможуть його зробити. Ну, ось приклад. Public static synchronized int get account. Return count, да? І public static int get account synchronized my class і return count. Значить, яка тут різниця? І то є статичне, так? Ми побачимо public static synchronized і далі, хто у нас статичний? Статичний зараз метод. Метод, який знаходиться в якомусь класі. Метод static, і весь той метод synchronized. Він повертає значення int. А ось тут іншим шляхом то зроблено. Значить, метод також static, але то слово synchronized відноситься тільки для цього класу. Тобто ось тут є код, код, який зроблений, і значить, синхронізація буде зроблена для того класу MyClass, якщо вийти в той блок коду. Ну, ось є такі дві можливості. Що нам тут питаються пояснити, що якщо потік намагається зайти в синхронізований метод, а монітор вже захоплений, то потік блокується по монітору об'єкта. Тобто ось той об'єкт, або об'єкт, який був зроблений у того класу, то блокування відбувається по, як кажуть, по монітору того об'єкта, бо об'єкт синхронізований. Поток потрапляє в спеціальний пул для цього конкретного об'єкта і повинен знаходитися там, поки монітор не буде звільнений. Після цього потік повертається в стан enable. І то може бути не один потік, тому багато. Тобто, якщо у нас 10 потоків, і вони намагаються войти в один тут самий об'єкт, то хтось з них перший війшов, всі інші переходять в стан, той стан enable. Що таке стан enable? Тобто, то живий потік, він дійшов до якогось оператора у себе, і він хотів би далі працювати, але сталася така колізія, що він не може працювати, і той стан називається стан enable. То назва того стану просто, що він добре потік, він працює, намагається працювати, але не може, бо він чекає до того, як буде звільнений той монітор, бо той монітор був зроблений синхронізуванням якогось об'єкта. Ось така мова. Ну, ось які існують варіанти блокування.
давайте, може бути, то для скорості. Давайте почитаємо, що нам тут кажуть, варіанти бакування, щоб якщо нам то треба з'ясувати, давайте з'ясуємо і далі медитостанне блокування. Може бути, краще ось тут подивитися. Значить, у нас можуть різні стани. Стан yield, sleep, join і wait. І, значить, клас, що визначає метод, да? Значить, от той wait визначає об'єкт, а все інше визначає потік. Значить, утримують монітори і звільняють монітори. Той самий wait отримує, звільняє монітор, а то оператори, які, ну, то функції. Функції, які існують у потока. І якщо ми поставили одну з функцій, join, sleep или yield, то вона впливає на виконання того потоку і прямо, значить, з ним працює. І він переходить в один із трьох класів. Чим вони відрізняються? Ну, тим, що найбільш такий строгий клас sleep, і поток точно спить той час, який указаний, і то він точно виконується. А то, що касається join і yield, воно таке слабке. Ми не знаємо, як воно точно зробиться, але це указання планувальнику. Ну, давайте тут зараз почитаємо, що ж тут написано. Потоки, що виконуються не статично синхронізовані методи одного і того ж класу, будуть блокувати один одного тільки якщо вони викликані для одного об'єкта. Ну, то дійсно, то зрозуміло. Потоки, що викликають статично синхронізовані методи одного класу, будуть завжди блокувати один одного. Вони блокуються по монітору класу об'єкта. Бо монітор стоїть на всьому класі. Статичне синхронізоване і нестатично синхронізоване методи не будуть блокувати один одного ніколи. То дійсно. Ось це важливо цікаво, бо якось так воно. Якщо один метод пішов і став, тому що він зупинився на, наприклад, тому методі, який статичний, так? І той метод класа, і він дуже жорсткий, він підійшов і намагається використовувати статичний метод, і там зайшов. Ну. А інший метод зараз підійшов до монітора, який динамічний. Ясно, що то зовсім інше місце в програмі, і ясно, що один одного вони ніяк не можуть блокувати, бо вони знаходяться зовсім в інших містах програми. Мабуть, о тому зараз вам хотіли тут в цьому місці нагадати. Для синхронізованих блоків потрібно дивитися, який об'єкт використовується для синхронізації. Ну, дійсно, треба дивитися. Різні об'єкти чи однакові об'єкти. Блоки синхронізовані по одному об'єкту блокуються один одного. Так, дійсно, вони блокують один одного. Добре, пішли далі. Значить, взаємне блокування. Ну, що то така ошибка, вона зараз буде приклад того, як можуть дійти до дедлока. Дедлок найбільш страшний. Такі ситуація, коли програма стає і далі не рухається. І ось приклад того дедлоку. Давайте зараз його розглянемо. Значить, він буде зроблений таким малюночками, коли це може статися. Тобто сказано, тут буде не програма, а буде такі малюночки. Ну, ні, далі б навіть програма є. Значить. Дитячий садочок. В тому дитячому садочку є дві дівчинки, Маша і Даша, які намагаються робити якесь, щось намагаються робити. Щоб зробити щось ручками,
їм треба мати, значить, що їм треба мати? Вони роблять аплікацію. Щоб робити аплікацію, їм потрібен папір, так? І потрібні ножниці, бо вони будуть щось робити з папіром і з ножницями. І тут сказано так, що потік, Маша увійшла в монітор об'єкту ножниці. Значить, ножниці – це об'єкт, і він буде, може бути синхронізований чи ні. І якщо Маша користується ножницями, то є би такий об'єкт. А от Даша може бути користуватися іншим об'єктом, він називається папір, і то також може бути синхронізований той об'єкт. І що можна зробити? І от, значить, кожна з них чекає інший предмет і не хоче ділитися тим, що вона взяла. І чому-то приклад з дитячого садика, що типу там тільки в дитячому садочку може бути такий конфлікт, коли дві маленькі дівчинки не можуть одна з одною якимсь чином погодитися. І вони не можуть подовжити свою роботу і будуть чекати вічно один одного, коли одна не віддасть, значить, одна другої не віддасть перша, не віддасть тим, чим вона користується. І тут такий малюночок, значить, у нас є Маша і Даша, є об'єкт ножниці, об'єкт папір. І ось, значить, для того, щоб щось зробити, треба мати в руках і ножниці, і папір. Треба Маші і Даші. Але якщо Маша взяла перші ножниці, а Даша взяла перший папір, і вона тримає, а далі треба взяти інший інвентар, то ось то буде такий вічний дедлок, бо вона не може вийти із... Бо тут, внутрі ножниць, їй треба зараз взяти папір, але вона не може. А той внутрі папіру треба взяти ножниць, щоб щось зробити, вона не може. І виникає такий вічний дедлок. І давайте подивимось на код, як зроблено той код. Він називається Deadlock Risk. І от тут зроблено той потік. Він enable, клас resource, в тому private static class, class resource. Потім private final resource scissors. Scissors – то є ножниці. І ножниці роблять представника того ресурсу. Так. Потім private final resource paper. Тобто у нас є два... то хто? То є два об'єкта, вони мають різні імена, але обидва об'єкти робляться як представники класу resource. Два різні представника одного того самого класу. Клас статичний. Бачите, значить, в нашому класі, який Danger Risk, є один статичний об'єкт. Один статичний, тобто той клас. З нього робляться представники, і ті представники мають назви. Тобто два представника одного і того самого класу. Значить, папір і ножниці. Далі та процедура, значить, називається DoSum. Ну, DoSum, тобто зроби якусь, те, що треба зробити, аплікацію сонечка. Так? Тому DoSum. І ми викликаємо, що то є? То є фрагмент коду. Фрагмент коду, який починається з тої фігурної скобочки. І той коментар. May deadlock here. Яким чином? Значить, ми друкуємо get name того потоку, що війшов. Потім скажемо, що вона взяла ножниці для вирізання сонечка. Потім ще фрагмент коду,
Він тут був позначений таким чином, тут позначений таким чином. І в тому фрагменту ми друкуємо, що назву потоку, що взяла папір для вирізання сонечка, не знаємо хто. І, ну, і далі ще одна, один принт, знову назва імені потоку, і далі вирізає сонечко. Тут взяла папір для вирізання сонечка, а тут вже вирізає сонечко. Ну, і як вони... то, мабуть, один з другим, вони будуть дукуватися один з другим, нам тут немає нічого цікавого між ними, можна було зробити в одному коді, але ось тут є модифікатори. Той блок почався ось тут і закінчився аж в кінці. І тому всі ті оператори печаті, вони зараз синхронізовані об'єктом ножниці. А ось той кусочок синхронізований об'єктом паперу. Тобто, якщо об'єкт ножниці, хтось в нього вийшов, а потім намагається зробити ось той друк, а якщо об'єкт паперу зараз йому недоступний, то він не зможе користуватися цими операторами. Значить, і то все ми називаємо Public Void DoSan. Це така процедурка, яка звичайна процедурка, але фрагменти коду в нього синхронізовані, синхронізовані оператори, і оператори синхронізовані от тим об'єктом і та кількість операторів. А далі інша процедура називається DoCloud, тобто зробив там cloud, тобто хмарку. І той звичайний код, він же public, але в ньому також синхронізовані фрагменти коду. Значить, починається ось тут фігурна скобочка, і до кінця синхронізується все, що з об'єктом paper, а внутрі нього синхронізується з об'єктом ножниці маленький фрагмент коду. І щоб попасти в першу частинку, треба захватити paper. А якщо вже зайшов і потім хочеш захватити Caesar, то треба, щоб він був вільний, і тільки тоді зробиться ось це. І якщо ми вийшли в першу частинку, то буде написано «взяла папір для вирізання хмаринки», а якщо я в другий вийшов, то буде «взяла ножниці для вирізання хмаринки», і потім вирізає хмаринку. Ну, ті дві дії, вони, якщо взяла, то вже вирізає. І, значить, бачите, ось тут приклад того, як ми моделюємо ті дії. Значить, той, хто перше війде в DoCloud, він повинен мати об'єкт папір, і той, що входить в DoSan, повинен мати перше Caesar. І ось так, якраз, значить, от, фрагмент коду взять ножниці, це був у першого, він попав сюди. А фрагмент коду взять папір, то було другого, він попав сюди. Якщо вони це зробили одночасно, то далі подивимось, що тут надалі є. От є той void run. Public void run. І то, що запускають потоки. Перший запускає DoSan, ну, спочатку оператор DoSan, а другий оператор DoCloud. Тобто, ось вони, ті оператори, ну, то не оператори, то процедури, да? Ми запускаємо дві процедури, нам доступні, запускаємо потоки. І ось то main. Значить, що робиться в main? Представник класу того, що на горі, який називався Deadlock Risk. Значить, зробили представник того класу, і оскільки він був enable, то можна з нього робити
серед Маша, і і зразу швидко давати ім'я. У нас є такі конструктори, ви вже знаєте, вивчили. Конструктор середу, представник того середу, який буде мати ім'я Маша. І потім ми робимо інший представник того самого середу і того самого джоба. Бо джоб – то представник класу Deadlock Risk. І інший представник ім'я буде Даша. І далі ми стартуємо перший потік і другий потік. І ну от далі у нас тут немає того, що там далі трапиться. Вам треба буде то зробити вдома і подивитися, що станеться, як вони будуть працювати в такому режимі, як один із них зайде в перший клас, маючи папер, а другий зайде в інший клас, маючи Caesar. І що там далі буде трапитися, ви можете подивитися самі і з тим зробити експерименти. Нам тут залишилось небагато часу, давайте подивимося, що нам тут в кінці лекції є. От ті можливості комунікації, тобто що ми можемо казати планувальнику, щоб він працював так, як нам потрібно. Значить, я впроваджений витончений механізм, дуже витончений, взаємодії потоків виконання за допомогою методів wait, notify і notify all. І ці методи реалізовані як final в класі object, тому вони доступні всім класам. Усі три методи можуть бути викликані тільки з synchronize контексту. Ну, тобто, що вони можуть робити? Вони можуть перейти в стан wait, потік може добровільно перейти в стан wait. Тобто, я зайшов, але той синхронайзд об'єкт, але я згоден трошки почекати, поки інший об'єкт вийде в той самий синхронайзд, і що я буду робити. Також я можу мати в своєму коді ту функцію notify, тобто треба вже закінчити wait, я хотів би працювати, а також notify all, тобто всі, хто зараз присутні, я всім дозволяю посипатися. Значить, що таке wait? Примушує, викликає потік віддати монітор і призупинити виконання до тих пір, поки якийсь-небудь інший поток не увійде в той монітор і не виключи notify. Тобто, якщо вже мій поток зробив wait, знаходячись внутрі монітора, то він перестав в ньому рухатись. Зараз монітор вільний. І він вільний настільки, щоб в нього йшов інший поток. І в тому іншому потокі, якщо коли буде зроблено notify, тоді я зможу продовжити далі своє виконання. Ось такий переключник, який робиться з допомогою wait і notify. Ну, методи wait. Що він робить? Знімає блокування, метод класу object, нестатичний метод, пробуджується методом notify, необхідно викликати з циклу, щоб впоратися з помилками. Це важлива річ. То, якщо він стоїть голий, без циклу, то, мабуть, так не буває. Тобто wait знаходиться в циклу, і якщо йде цикл, то там в ньому то, як правило, робиться іменно в циклі. Повинен викликатися синхронізовано, ну то ми сказали контексту, то зрозуміло. І стан wait змінюється після приходу notify. Да, дякуємо. Тобто то такого тіні толкай,
Значит, wait і notify, вони друг друга доповняють. Ми уходимо по wait, а пробуджуємося по notify. Ну, все-таки notify відновлює роботу потоку, який викликав wait на тому самому об'єкті. Тобто, коли ми вийшли, ми розмовляємо про якийсь один сам монітор, десь монітор у нас працює, то там wait, notify до другу, що вони доповняють. Ще метод notify all. Відновляє роботу всіх потоків, які викликали wait на тому самому об'єкті. От. Але додається доступ, ну, то вже планувальник, він додасть доступ одному із потоків. Але, смотрите, що може бути? У нас 10 потоків. Вийшов перший і став в позицію wait. Вийшов другий, і замість того, щоб зробити notify, він знову зробив wait. Вийшов третій і знову зробив wait. І аж четвертий зробив notify all. І тоді всі, що вийшли до нього, переходять в стан активний, але то не значить, що вони всі разом почнуть працювати. То вже планувальник буде сам далі когось запускати, когось не буде запускати, але всі вони переходять в активний стан і вже можуть далі рухатись. Ну, ось така можливість є. Така можливість є. Ну, тут приклад. Приклад. Клас продюсер. То буде великий добрий приклад. І продюсер, то він щось производить. Да? І в тому продюсері буде MyQA, тобто є черга. І в той черги, то є, ну, будуть представники private, MyQA, MyQA. Тобто тут буде, в ньому буде власний динамічний об'єкт типу MyQA. Процедура public producer, який буде користуватися тим MyQA, тобто той чергай, і буде що робити? Він буде приписувати тому аргументу MyQA, який прийшов, він буде його переводити в динамічне представлення, він буде, коли конструктор продюсера буде працювати і викликатися з якимось аргументом, то той аргумент буде становитися на місце того об'єкта, який у нього є. Тобто конструктор, щоб заповнити значення того об'єкту. Далі є метод run, бо у нас enable. В тому методі run ми будемо робити щось таке 100 разів, а іменно MyQA put. Ну, якусь процедуру, яка є у MyQA того класу, є put. Ну, там треба так розуміти, що QA – це якась черга, наприклад, який завод робить автомобілі і ставить їх на чергу кудись там на стоянку. І от ту стоянку можуть put і get. Put – то на ту стоянку ставить автомобілі завод, який їх роблять, а get – хтось там покупає і знімає ті автомобілі з тої черги. Тому QA – це та черга, де отримуються ті єдиниці, і тому put IT, тобто ми ставимо там IT автомобіль, наприклад. Ось така буде ідея того дальше прикладу. Це consumer. Так, що він робить? В нього також є MyQA та черга. В нього є клас consumer, в якому якщо черга прийшла, він ставить як свою. І в нього є метод run, він також працює, але він робить MyQA get. Тобто тут було MyQA put, і ми називали producer. Він производить ті автомобілі і тут чергу їх ставить. А то consumer, то потребитель.
І він забирає з тієї черги ті автомобілі, або ті номера, які там є. І вони звертаються до одного того об'єкта, яка є та черга. Далі клас MyQA, собственно, як організована та черга, що в ній є. Там є інтова зміна інт номер того автомобіля, о якому йде річ. Там є зміна value asset, яка стоїть на фейлсі. Тобто тут такий флажок, який нам буде поясняти, що з тою value трапиться. Метод get. Значить, у нас ті методи get, і ми там бачили, що вони є, а зараз ми бачимо, як вони зроблені. Тут метод get, і далі буде get and set. Значить, що роблять get? Він роблять спочатку тут while value set, тобто дивіться на той флажок, і поки він буде false, а тут стоїть не false, буде true, тобто поки той флажок false, то він буде робити wait. Так. Ну, wait треба робити в трайкоч оболонки. І якщо він зробить той wait, а потім далі буде працювати, то він надрукує получено n. І флажок перейде в состояние value set false поставить. І далі зробить notify, тобто дозволить покинутися іншому процесу. І далі він зробить return n. Бо його, яке було завдання зробити get? Він повинен був вернути n, тобто номер n. Звідки він той номер n бере? Це його власний номер. Тобто в нього зараз є такі, в той черзі є той номер, і той власний номер він повертає. А звідки він бере той номер? А MyQA, це в нього змінна, да, private змінна, він повинен десь її заповнювати. Ну, ще подивимось далі. Так, у мене десь телефон дзвонить, треба його виключити. Окей. Значить, що у нас, нам треба змічати скоро. Значить, що у нас є в тому класі, ще раз. Это был консюмер, так, у него был, мы знали класс MyQA, класс MyQA, мы смотрели, у него был private int n и флажочек fails, який мы могли переключать. Процедура get, мы его смотрели, дальше процедура get кінці видавала n, яку ми від нього просили. Далі є public synchronized put. Значить, у черзі є і put, і get. Процедура put, що вона робить? Вона також починає, ну то об'єкт value set, вона дивиться якийсь стан того флажка, якщо він true, тобто вона буде працювати тільки по true. Та працює тільки по fails. І той об'єкт у них один. І тому він якийсь один тільки стан має, і тому може працювати ілі тут вход, ілі там вход. Ми не знаємо де, але тільки один вход буде працювати. І далі той put, він дивиться на флажок, заходить, поки той флажок true, робить також wait, так само як там. Якщо з wait він вийде, він зробить value set true, флажок змінить на true, а там воно змінилося на false. І зміну n, яка є зміна класу, він змінить зараз з того, що ми маємо n, він запише її як власну.
Звідки він взяв N? От здесь в put прийшла та зміна N. Тобто процедура put, вона змінює зміну класу таким чином, що то, що прийшло на вході, попадає на зміну класу. І там залишається. Ну і далі буде друк отримано N, і далі включає режим notify. Тобто дозволяє працювати, якщо інший поток знаходиться в стані wait, він запускає той поток і каже, будь ласка, працюй. І так, це у нас put. Тобто ми в ту чергу ми і той автомобіль намагаємось поставити. Далі є процедура демо. Это, в ней робиться демонстрація. Тут є тільки main. В тому main ми робимо представника консюмера, яким чином від MyQA. Тобто подивимось, значить, той конструктор, значить, хто був консюмер і чому від MyQA ми робимо того представника. Тому що ось консюмер, а ось його конструктор. Конструктор треба мати MyQA, той клас мати в руках, щоб той клас зробити власним для того консюмера. І коли ми робимо представника, то ми той клас робимо його власним. Ось в тому місці. Ми були ось тут, на продюсер демо. Ми зробили представника ось тут, консюмер від MyQA. І від того самого MyQA ми робимо іншого представника продюсера. Так, у нього також там клас продюсер. Зараз я навіть показав. Клас продюсер. Це клас MyQA. А це клас консюмер, якому це конструктор. А це клас продюсер, якому такий самий конструктор від черзі. І так само він переставляє ту черзі йому власну чергу. Так. І далі що трапиться? Далі від MyQA ми робимо. Ми забили консюмер і продюсер. І запускаємо thread 1 і thread 2. Значить, оскільки вони обидва є enable, то зараз у нас є два потоки, які починають працювати. І далі робимо старт першому, старт другому. І можна буде побачити, як вони працюють. То у вас буде завдання, домашнє завдання. Подивитися і потім поясніть, як працюють по черзі ці консюмер-продюсер, як вони акуратно беруть, роблять ті автомобілі, і як тут виконується той код в кожному з них, от та синхронізація. Що ми бачимо? Ми бачимо, що тут public synchronized void put, тобто процедура, яка вона не статична, вона власна, але вона синхронізована, і у неї внутрі робиться і wait, і notify внутрі той динамічної процедури, яка зроблена путі. І так само розроблена GET, вона налаштована якимось таким самим подібним чином, але в нас є два потока, тільки два потока. Ці два потока, вони різні, вони є consumer producer, але що в них однакове? У них однакове MyQA. І от все цікаве, що буде трапитися, пов'язано з тим, що у них одна та сама MyQA.
І щоб працювати, ну, то саме IQ, треба буде виділяти використання того об'єкта буде зроблено яким акуратним чином. Давайте нам треба вже закінчувати цю лекцію, то у вас буде дослідити до кінця, як то трапиться, і вміти пояснити, то буде ваше таке завдання. Ми на цьому ту маленьку екскурсію в програмування надзвичайної Java призупиняємо. Все далі, що буде трапитися, буде пов'язане з суперкомп'ютингом до кінця, але наступна лекція у нас буде по відеокартам. То спеціальний засіб, який ви також ніде не бачили і не вивчали. Ми попрошу одному нашого магістра зробити ту лекцію по відеокартам. Чому? Бо може хтось з вас захоче робити свою курсову роботу по відеокартам, і то дуже цікаво. І ви подивитесь, як то можна розробити, і якщо то буде вам цікаво, то може бути сказати Алі Анатоліївні чи мені, що у вас є зацікавленість, і тому далі буде працювати в колективі, в якому вже люди працюють з відеокартами. І там у нас є такий постійний семінар, на якому буде приймати участь і робити свою курсову роботу по відеокартам. А хто зацікавиться, ви ще не бачили, як працює суперкомп'ютинг, можна робити курсову роботу по суперкомп'ютингу. І там також є дуже багато всяких цікавих речей, ну, але ми з ними ще не зустрічалися. Що стосується того частинки, яка зараз закінчилась, то вона така факультативна, і ми її далі ніяк не використовуємо в наступних ні лекціях, ні де далі, але вона вам корисна для, мабуть, для життя, для тих речей, де ви будете десь в іншому місці використовувати в Java синхронізацію, і щоб у вас було поняття і були приклади. Ті приклади ви собі можете зберегти, далі їм користуватися для того, щоб писати власний код по використанню потоків Java. Так, на тому я з вами прощаюсь, бо мені треба вже.